10 робіт на полотні в арт-галереї «Масло» вернісаж свої роботи до Хмельницького привезла молода київська художниця Олена Пронькіна. На рахунку Олени Пронькіної 3 персональних виставки та понад 20 групових. Торік художниця брала участь у престижному щорічному ярмаркові «Арт-Експо» у Нью-Йоркові. До Хмельницького свої роботи привезла вперше. Я шукаю свою власну естетику. І це вимагає від мене проводити свій власний пластичний візуальний пошук. І через це у роботах з'являються такі мотиви не дуже звичні для людей. Глядачеві буде цікаво, мабуть, побачити для себе якісь нові рішення форми. Тобто не життя, як воно є, а щось за ним, щось більше. Чисте тло, за задумом художниці, дозволяє людині краще пізнати себе, а самопізнання дарує внутрішню свободу. На багатьох роботах Олени Пронькіної присутній мотив пуповини. Це символ свободи. Коли ми звільняємось від цієї пуповини, і ми просто знаходимо свій власний сенс для самостійного досвіду цього життя, що мене завжди надихає до створення робіт саме життя. Це, звісно, це мої переживання і мої намагання віднайти свої причини радіти або причини сумувати. Дуже важко художнику знайти свій стиль. Дуже важко. Можна малювати, всі малюють, а от свій стиль, щоб він був впізнаваний. От Олена саме впізнаваний художник. Якщо я побачу десь на Фіаку в Парижі чи на Базелі в Швейцарії ці роботи, зразу, о, це ж Олена Пронькіна. В одній залі ці роботи художниці зібрані вперше. Усі охочі можуть переглянути їх в арт-галереї «Масло» до 30 серпня. Ольга Нісмянова, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.